Екопоселення «Зелені кручі» включилися в проєкт «Зеленої дороги» фактично з першого дня. Це вийшло природнім чином, тому що до всіх, хто живе в нашому поселенні, одразу ж поїхали родичі, друзі, всі, хто хотіли виїхати з великих міст. А декілька наших родин вирішили виїхати за кордон, і в їхні будинки ми одразу почали селити людей, які дзвонили, шукали прихистку. Ми зараз знаходимося в поселенні Чарівне. В перші дні війни це зразу стало центром для прийому біженців, тому що тут є столова, технічні склади з продовольством. Ми просто максимально, як могли, наповнили це зі свого боку. І тут готувалася їжа, тут, в принципі, весь потік у цих людей приймався, поки не підготовилися хати по селі. І вже ми не забезпечили їх там окремими газовими плитками і всім необхідним. Ми ще під'їдемо, ще глянемо про це. Да. Не знал, куда мы не знали, куда ехать. Мы просто ехали туда, где не бомбят. Люди замечательные, они нам так помогли, что просто я не знаю как. Вот, это просто на них молиться надо. Все, они дали нам питание, мы ж схватили там, что попало, что было у нас это. Они нам дали и одежду, и питание, все дали нам. Из нежилого помещения сделали, просто, я не знаю как. Вы понимаете, вот у нас, мы пришли когда сюда, здесь не было, комодец был, и тот был заброшенный комодец. Они его почистили, там воду провели. Здесь у нас сейчас горячая и холодная вода. Здесь, в принципе, необходимый минимум обеспечен. Конечно, если, дай бог, их дом сохранится, они смогут вернуться, то, если то дом, достаточно. там у нас, когда мы уезжали, там стекла выбило, там все такое, мы досками забили окна и уехали оттуда. Картошку посадил там. Сейчас на грядках уже все почти зашло, а картошка еще не зашла. Ми зараз на Теплій горі. Це один із наших просторів. Зараз це прихисток для багатьох людей зі східних регіонів, вимушено переміщених сімей. Ми тут з зими вже з ними, і це близько 20 чоловік. Хоча цей простір він був законсервований на зиму, і ми не очікували, але війна внесла свої корективи. 24 лютого я прокинулася о 7 ранку і побачила чоловіка за комп'ютером, який повернувся до мене і сказав: «Почалось». А чоловік пішов добровольцем, як медик, в територіальну оборону Харкова. І тиждень я прожила одна, чувши кожен день або кожну ніч вибухи, і я пробула лише ніч в підвалі, в льосі, щоб зрозуміти, що я не можу більше. І виїхала на 29-й день війни. То перші 4 дні війни були як 4 роки. А коли я сюди приїхала, 4 дні були ніби 4 години. Вони дуже швидко пройшли. І досі мені здається, що я тут не можу зловити вайб спокійного життя. І зараз я в тій точці хочу зрозуміти, на що я є, хто я є, чому я є тут.
В мене є квартира, де я прожила з чоловіком 5 років, але в мене немає дому. В мене немає якоїсь своєї хати. Де місто, як мурашник, мені підходить. І я за ним так сумую. Думаю, я люблю Харків. Знаю раз, два, три, десь 5-6 таких місць, де падали 500-кілограмові бомби, після якої на городі у людей, де вони саджали городину, саджали картоплю, утворилися озера невеличкі. Допомагаємо відроджувати село. Я особисто роблю дахи, допомагаю, пахаю городи тракторцем. Добре, що він залишився цілий. От. І комунальні деякі роботи по селу робимо, допомагаємо людям волонтерською допомогою, тому вистачає діяльності. Ну, мы были в 3 города. Ну, в одном городе мы 1 день прожили, а потом на следующий день приехали до маминого брата родного, а потом сюда. Переїжджаю. Да, до Мкана. 3 дня они сюда ехали. З Волновахи. Под Волновахой. Під Волновахою. Мне нравится, что сюда никто не нападает, танки сюда не едут. Никакие обстрелы не идут. Если бы у вас были друзья с других стран, которые тоже живут вот так вот населенными, что бы вы им сказали? Что бы вы пожелали? Чтобы они были здоровы, счастливы и никогда не мусорили. There's a woman in love. There's a man in a war zone. He can reach her in thoughts. In their mind they can find home. I nadrepane stier meni kvikuna tigi. Voda